Я насправді супер excited, я дуже рада, що мені на роботі порекомендували пройти цей курс. От, і я дійсно не перестаю тобі дякувати за круту подачу інформації. Дуже все структуровано, за класно структурований Notion, де все понятно, тому що я не з тих людей, які там просто профі в Notion. Я постійно раніше психувала, коли мені треба було щось в ньому робити, тому що ну, насправді там треба дійсно подивитися відео, пройти якийсь гайд, розібратися, як то працює, але це не завжди є час і бажання. Тому дуже тобі дякую за круту структурну подачу і лекції. Все дуже послідовно і все дійсно по поличкам розклалося в голові. Я реально відчуваю, що я виросла за цей місяць. Мені було нелегко робити домашки, хоча насправді в нас досить багато було напрацювань вже в компанії. Але тим не менш, я пам'ятаю, перша домашка, я витратила 9 годин на неї і думаю, боже, може це я одна так багато, може інші впоралися там швидше, щось зі мною не так, що я так довго. Але насправді зараз ми це використовуємо, і в мене купа різних ідей, як можна покращити наш поточний процес в компанії. Я дуже надихнулася на цьому курсі, тому за це тобі окремо дякую. Також дякую дівчатам за ком'юніті, що можна було задавати різні питання, у всіх схожі проблеми, болі, і ми всі якось в одному контексті, і це також дуже круто. Тому всім-всім велике дякую.